Хмельничанка Євгенія каже, попри карантинні заходи, прийшла до храму освятити великодні продукти. Без цього я не можу, і моя сім'я так само. У мене приїде брат, приїде племінники, бо я лишилася старша в сім'ї, і мої брати до мене приїжджають на це свято. І ми раді зустрітися в цей день, і щоб були всі здорові, Пасха гарна була. Освятити кошик прийшов і Ігор Шулевський. Розповідає, святкування Великодня – давня традиція у їхній родині. Ще з маленька мене бабушка водила і навчала. Каже, як виростеш, ще свої сім'ї, діти бери і приходь до костьола. Каже, молись Богу, все рівня тобі в цьому допоможе і буде тобі завжди легше. Настоятель парафії Христа Царя Всесвіту Римо-католицької церкви Микола Лучинський каже, свято Великдень відзначити можна у сімейному колі. Один з членів сім'ї, добре було б, щоб це був батько, промовив молитву за цим святковим столом, запалюючи свічку, прочитаючи фрагмент Євангелія. Промовив молитву і така родина безпожила цей великодній сніданок разом. Микола Лучинський додає, що четверга богослужіння у храмі транслюють онлайн на своїх сторінках у соцмережах. Каже, після великодніх святкувань можна прийти до храму на богослужіння. Можна буде вірянам приходити до храму по одному. Теж, хто би хотів взяти участь у богослужінні, мусить зателефонувати сам особисто. Через цей запис, який проводиться мною, він може відвідати богослужіння, але тільки 10 осіб. Сьогодні ж одночасно у храмі знаходиться не більше 10 осіб. Під час освячення великодніх продуктів тут дотримуються карантинних заходів, розповідає Олександр Хаврич. Ми контролюємо, щоб люди обов'язково були в масках, перевіряємо їм температуру, щоб не було більше 36,8-37. І пускаємо тільки в храм по 10 чоловік. Запитуємо людей, чи не було за кордоном. Якщо було за кордоном, то не пускаємо. Людей старше 60-65 теж не пускаємо. Дарина Денисенко, Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.